Ми продовжуємо наш ефір, і сьогодні знову ж таки в цю хвилиночку зі мною гості гарні, молоді, яскраві, активні. А саме Анна Виворець, студентка, та Вікторія Глиняна. Так, доброго ранку. Де ви навчаєтесь? Розкажіть спочатку. І по-перше, я вас вітаю з ним молоді. Та я знаю, що ви у нас такі активні. Про це ми зараз вами поговоримо. Отож, розкажіть, на якій спеціальності ви навчаєтеся і на якому курсі? Доброго ранку. Ми навчаємося на факультеті екологічної та техногенної безпеки. Я студентка 5-го курсу. Я студентка 4-го курсу. Так, тобто ви вже так багато навчилися, багато є досягнень, екологічними тематиками займаєтеся, так? А у нас є фото, я прошу режисерів показати, і тому що на тих фото є вже ваші досягнення, якісь дипломи. Розкажіть нам, будь ласка, про ці досягнення. Це нагорода, наша технологія, яка розробилася в нашому університеті нашими працівниками, зайняла третє місце на всеукраїнському конкурсі «Винахід року». А також ми стали номінантами 100 кращих товарів по Миколаївській області. Ось наші працівниці. Молодці, дівчатка. Ось ще фото, це що в нас? Це фото з установок, піролізних установок, де ми займаємося переробкою сміття. Так. І отримуємо альтернативний топ. Так, і ще обов'язково детальніше більш зупинимось на цій темі. А, дівчатка, тобто ви займаєтеся наукою. Розкажіть взагалі, як ви цим займаєтеся, що ви робите, як ви винаходите? Тому що, наприклад, зізнаюся, я далека від науки і хочеться більше дізнатися, більше поглибитися в це. Розкажіть нам, поділіться, чим ви займаєтесь конкретно. Я займаюся методами очищення води, а саме біологічними методами. Ми шукаємо альтернативи для очищення як стічних вод, так і поверхневих, оскільки проблема питної води зараз є актуальна не тільки для нашої країни, але й для усього світу. Також це все пов'язано з економічною точкою зору, тобто потрібно знайти такий вихід, щоб це було вигідно не тільки з екологічної точки зору, а також і з економічної. Аня, які вже досягнення у вас є? Як важко цим займатися? Хто вам допомагає в цьому? Хочеться більш детальніше зупинитися на цьому питанні. І ось ми бачимо фото з цього приводу. Угу. Займатися цим мені не важко, тому що це моя улюблена справа. Я знайшла себе, можна так сказати. Займаюся я цим у вільний час, а також після навчання у лабораторії, яка називається з екології та моніторингу навколишнього середовища. Взагалі, займатися наукою, я вважаю, в наш час є актуальним, тому що для розвитку це корисно не тільки для нас, як для особистості, а також можна принести користь для суспільства. Ані, чому вибрали саме таку професію, да? Науковця? Не знаю, дівчача вона чи ні. От чому саме такий шлях був обраний? Я не бачу різниці між хлопчиком та дівчинкою займатися наукою. В плані науки, так? Мені це цікаво з самого дитинства. Я взагалі цікавилась наукою ще з дитячого садка, потім якось в школі склалася. Я люблю хімію, я люблю біологію, тому я обрала таку спеціальність. Угу. А зараз в університеті є можливість розвиватися. Я зрозуміла. Вікторія, тепер щодо утилізації мусору. Давайте на вашому проєкті зупинимося, а розкажіть про нього більш детально. Ця технологія була винайдена нашими працівниками кафедри, доцентами, різними робітниками. Тобто у нас існує лабораторія піролізних технологій, де розробляють різні устаткування. І там можуть займатися студенти і займатися науковою діяльністю. Суть технології полягає в тому, що різні побутові відходи спалюються без доступу кисню. Утворюється пірогаз, який потім конденсується, і ми отримуємо рідку фракцію, яка може використовуватися як пічне паливо, а якщо прийде очистку, як дизельне паливо. І зараз наш продукт патентується. Так, саме продукт. А установки вони вже запатентовані. Раніше були установки періодичної дії, а остання це безперервної дії. Патентується, так, тобто дуже так гарно і розумна така ідея, тобто на рівні, що цим уже користуються зараз, да? Чи ні ще? Тобто на якому етапі взагалі? Це експериментальні установки, так, але вони розвиваються і ми сподіваємося, що далі вони будуть вже як на рівні
на більшому рівні, тобто це вже будуть як виробничі установки, тобто отримувати багато цього топлива. Угу. А поки в нас в університеті це експериментально. А скажіть, що для цього потрібно зробити? Який ще шлях пройти для того, щоб це вже була повноцінна така процедура в нашому місті, в Україні, саме користуватись таким установкою? По-перше, це треба, щоб розробити більшу. Потрібні вкладення і щоб хтось був зацікавлений в цьому, щоб, тому що якщо ми будемо проробляти їх, ми можемо отримувати ще й кошти, тобто отримувати кошти з мусору. Угу. Ну, але для цього потрібні вкладення. Дивіться, начебто така справа, мусор, так, а можна ще отримати кошти і доволі все екологічно та небезпечно зробити. Дівчатка, сьогодні я так всім гостям кажу, давайте будемо заглянувати в майбутнє. Як ви себе далі бачите? Великими науковцями, безумовно, багато у вас ідей якихось є. Ви ж будете далі займатися наукою? Поділіться з нами, будь ласка, цим вашими планами на майбутнє. У нас є можливість далі працювати в університеті, займатися тою справою, що зараз ми займаємося, і робити нові відкриття, тому що в нас є можливість. Дівчатка, не хотілося б все ж таки про проблеми говорити, але ну без них нікуди, треба реально дивитися на речі. Ви займаєтесь наукою, які складнощі в цьому є, які проблеми зараз в сучасній молоді, яка займається наукою? Ви, як ніхто, це знаєте краще за всіх. Серед складнощів це, скоріше за все, інколи не вистачає сучасного обладнання, як завжди, коштів на нього. І проблема в тому, що більшість нашого обладнання є ще за радянських часів залишилося. І оскільки у час зараз кризи, ми не можемо дозволити собі деякі реагенти, наприклад, для проведення більш досконалого та чіткого аналізу. Угу. Так, ви погоджуєтеся? Так, я погоджуюсь, тому що воно так і є. Дійсно так і є. Про науку поговорили, а сьогодні ще День молоді, ви молоді, тому ми про це ведемо мову. Чим займаєтеся у вільний час, дівчатка? От ви, активна наша молодь, от чим ви полюбляєте займатися у вільний час? Ну, у вільний час ми, мабуть, дещо стараємося відпочивати, тому що навчання і наукова робота, вона займає досить багато часу, і треба ще, якби, в інших напрямках розвиватися. Угу. У вас, напевно, так само, чи ні? Ні, у мене трохи інакше. Я у вільний час свій займаюся мистецтвом. Яким? Я художник. Та ви що? Так. Ви ще й художник. Треба було принести ще картини з собою, показати. Як довго ви пишете картини і що саме найбільше вам подобається? Взагалі, я відкрила для себе це 3 роки тому. Вже достатньо. Так, зараз є декілька картин, але оскільки я більше часу все ж таки приділяю науці, тому зараз малювання трохи відійшло на задній план. Талановиті люди, можу вам сказати, що мої глядачі талановиті у всьому. Наче поєднане, не поєднуване. Наука, картини. Дівчатка, ви молоді, активні, і як ніхто знаєте, чого найпершу чергу не вистачає сьогодні молоді в Миколаєві, і яка вона у нас? От дуже б хотілося б вашу думку дізнатися з цього приводу. Яка вона, наша молодь в місті, чого їй не вистачає в першу чергу? Подумайте. Чи всього достатньо? Всього вистачає? Всього потроху, мабуть. Всього потроху, так? Але ви погоджуєтеся з тим, що наша молодь миколаївська активна, організована. Ви бачите, що у нас дуже багато молодіжних організацій, так? Так. Є на сьогоднішній день. Добре, дякую вам, дівчатка. Бажаю вам успіху у ваших наукових розробках, щоб запатентували, щоб користувалися, щоб вода була в нас чиста і прозора. І вітаю, безумовно, вас з Днем молоді. Отож, у нас в гостях була Анна Виверець, студентка, та Вікторія Гуніна, студентка. Дякую, що завітали. Бажаю вам гарного продовження сьогоднішнього дня.